Слава Ісусу Христу! Ось почався навчальний рік, брати і сестри, і хочу вам сказати деякі речі з приводу цього. Адже завжди це зворушливо. Хтось іде перший раз до школи, хтось став студентом, і цей учбовий процес – це велике чудо Боже. І хочу сказати вам, що цінуйте цим, тому що це дуже важливо. Цінуйте тим, що ви вчите. Адже всі навчання, які є, це на користь тим, хто їх вивчає. І сьогодні ти думаєш, я просто мушу щось прочитати, вивчити, і щоб здати там на оцінку і забути. Але це неправильно. Це інвестиція в твоє життя. І тобі колись знадобиться в житті ці знання. Колись ти знайдеш в файлах своєї пам'яті те, що пригадаєш, те, що ти вчив, що читала, і раптом воно десь ти зустрінешся з цим явищем, чи поняттям, чи проблемою в житті. І так буде здорово, що ви колись познайомились і знаєте, що робити. І Ісус, як тільки прийшов на землю, одним із перших справ, що Він зробив, вибрав учнів. І це шлях Божий. Ісус вклав себе в учнів вклали в своїх учнів і так далі. Сьогодні ви підросли, настав час, щоб у вас вкладали більш досвідчені ваші попередники, свої знання, свій досвід, як жити, як правильно жити, як бути мудрим, як бути благословенним, як бути щасливим на цій землі. Тому хай Бог благословить ваше навчання і від маленьких в садочку, і аж до докторантури, може, ми хочемо благословити і помолитись за вас. І я, як Божий слуга, хочу в добру путь помолитись за вас, щоб все було добре, і щоб вам все вкладалось добре в цій науці, і була користь від навчання, до якого ви приступили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа я молюсь зараз за кожного глядача і за членів їх сімей. Господи, я прошу Тебе, як Твій слуга, і стою в проломі за кожного. Я прошу, щоб Ти, Господи, благословив кожну дитину, кожного юнака і дівчину, хлопчика і дівчинку. Я прошу, щоб Ти благословив, Господи, вчителя кожного, вчительку. І всіх, хто займається, студентів, Господи, всіх, хто займається навчанням, освітою. Це так важливо, Господи, ми це розуміємо. Вчитись, щоб виростати, щоб бути мудрим, щоб бути корисним суспільству, людям і Тобі, Господи. Благослови їх всіх. Благослови, мій Пане, щоб в них була гострота прийняття, щоб в них була добра пам'ять, Господи. Я прошу Тебе, щоб Ти поставив своїх ангелів, щоб ніякі віруси, ніякі інфекції, ніяка пошесть не прийшла, адже вони будуть збиратись разом, щоб ніяка зараза не переходила від одного до одного. Хай будуть здоровенькі наші діти, хай буде Твій покров над ними. Хай Твої ангели пильнують над цим навчальним процесом, Господи. Я Тобі дякую, що ми маємо це молоде покоління, що дітки народжуються, і Ти благословляєш в цьому нашу Україну. І нові й нові дітки приходять вчитись, і вони вчаться, щоб бути добрими, благородними. Вони вчаться добру, милосердю. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожного, зокрема, щоб не було ніяких труднощів, щоб порядок був і дисципліна, щоб вони були слухняними своїм батькам і вчителям. Благослови їх, Господи. Я знаю, що зараз моляться зі мною батьки за своїх діток. Господи, і Ти почуй їхню молитву. І кожна мама і тато, вона знає, що треба її дитинці конкретно, особисто. Господи, і Ти дай відповідь на кожне питання. Може, кому забракло грошей, щоб вбрати чи спорядити до школи. Господи, дай Твоє чудо, щоб знайшлись люди, які допомогли і посприяли. Боже мій, я прошу Тебе також, щоб люди були голодні на Слово Твоє, щоб вони читали Біблію, щоб вони пізнавали Тебе через Слово Боже, щоб вони не тільки вчилися цьому світові і те, що в світі, не тільки навколишньому природньому, але щоб знали, що є Творець, який створив надприроднє, щоб шукали Твого лиця, щоб ходили до церкви, щоб відвідували недільну школу, щоб, Господи, слухали Твоє Слово і вчилися Твоїм баченням, Твоїй моралі, Твоєму життю, щоб вже тут несли небо на землі, щоб збудовували нове суспільство, нову Україну, чесну, порядну Україну. Благослови, Господи, це нове покоління, яке йде вчитись. Хай вони не вчаться злу, хай не наслідують нечесних політиків, хай не виростає молода політична сила, яка мавпує ту стару, яка нічого не показала доброго для цієї держави. Хай люди виростають з новими принципами, з новою мораллю. Благослови, Господи, нашу Україну. Благослови її майбутнє. В Твої руки ввіряємо нашу землю, наших людей і наше нове покоління. Хай буде слава Твоя в цих дітях, Господи. Хай буде Україна, в якій Ти царюєш, Ісус.
яку ти ведеш своїм Духом Святим, яка живе за статутом Слова Божого. Хай буде благодать твоя і мир на нашу землю. Скандинавська дитяча місія, дитяча місія Україна, працює вже 21 рік. Звичайно, це великий шлях. І протягом цих років ми рахували, що допомогу від місії отримало майже 5 мільйонів чоловік. Наша місія співпрацює з церквами всіх християнських конфесій. Ми співпрацюємо з соціальними службами, з закладами освіти, охорони здоров'я. Співпрацюємо з тюремним департаментом, Міністерством надзвичайних ситуацій, з міськими адміністраціями, зокрема з центрами соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Можна сказати так, ми співпрацюємо з усіма небайдужими людьми, які можуть і прагнуть допомогти. Ми постійно перераховуємо кошти на рахунок Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання для лікування важкохворих дітей. Тому що ми хочемо, щоб ні одна важкохвора дитина, яку можна врятувати, не загинула через брак медикаментів чи якихось матеріалів. Крім цього, ми надаємо посильну допомогу медичними матеріалами, медичними меблями, тумбочками. Коштами місії закуплений лазер, і сьогодні операції і лікування, лазерні операції і лікування гемангіом проводяться вже на базі Волинської обласної дитячої клінічної лікарні, і треба сказати, що проводяться вони досить успішно. Крім цього, ми постійно відвідуємо дітей онкогематологічного центру, купляємо для них продукти харчування, допомагаємо в обладнанні ігрової кімнати, роздаємо християнську літературу, працюємо з батьками, з персоналом, робимо все можливе для того, щоб допомогти важкохворим дітям. Наша місія надає велику допомогу закладам пенітенціарної служби. Так, ми співпрацюємо в Україні приблизно із 18 такими закладами. Чому дитяча місія? І чому ми відвідуємо в'язниці? Оскільки ми християни, ми сприймаємо це як завдання, покладене на нас самим Христом. Тому що Він казав, я був ув'язнений, і ви відвідали мене. І дійсно, відвідуючи ув'язнених, допомагаючи їм різними матеріалами, одягом, взуттям, продуктами харчування, медичними матеріалами, і проводячи велику євангелізаційну роботу, ми бачимо, як поступово Господь змінює серця людей. З різних причин сім'ї опиняються в критичних, важких ситуаціях. І підтримати такі сім'ї місія вважає своїм обов'язком. Дуже важливо родині, яка опинилась в скрутній ситуації, допомогти не завтра, не післязавтра, не через місяць, а допомогти їй зараз і сьогодні. Допомогти не просто словом сказати, що ти п'єш, погано, що ти п'єш, перестанеш пити, все налагодиться. Чи ти там ще щось робиш, чи ти так робиш, чи не так робиш, ні. Ми стараємось надати допомогу в цей момент і показати, що можна жити просто по-іншому. Завжди звернути увагу на те, що в сім'ях є діти. І ми, як батьки, ми відповідальні за своїх дітей. А діти – це для нас нагорода, тому що діти є нагорода від Господа. І ми несемо за них повну відповідальність, ми хочемо для них кращого життя. Тому ми часто запрошуємо дітей із кризових родин відпочити в християнському таборі Дубеччину. Разом з Центром соціальних служб ми проводимо дуже багато різних заходів. Особливий аспект допомоги нашої місії – це допомога дитячим закладам, допомога дитячим будинкам, інтернатам, дитячим санаторіям тощо. На сьогоднішній день ми постійно підтримуємо дитячий будинок
в Головно. Щороку ми возимо дітей з цього дитячого будинку на оздоровлення в табір Дубечно. Ми надаємо їм допомогу одягом, взуттям, всіми речами, які вони потребують. Крім цього, щотижня цей заклад відвідує наш євангеліст, який проводить біблійні уроки, співає з дітьми, проводять члени церкви різні ігри, різні міроприємства для того, щоб більш соціалізувати дітей, для того, щоб в них з'явилось багато друзів. І закінчивши школу і вийшовши з дитячого будинку, щоб вони не розгубились в цьому великому світі, а знайшли свій правильний шлях. Коли ми надаємо допомогу, ми завжди кажемо, що ця допомога, вона є не від нас. Ця допомога – це є відповідь на твої молитви, це є відповідь на твої прохання до Бога, на твої сльози і на твої безсонні ночі. І надаючи допомогу, ми надаємо тобі найкраще те, що ми маємо. І хочемо тобі показати, що не тільки матеріальне в цьому світі важливо, а дуже важливо духовне. І тому разом з нашими християнськими церквами, разом з моєю церквою «Царство Боже», ми дуже часто проводимо різні міроприємства для людей, які знаходяться в кризових ситуаціях. Ми за них молимось, ми разом відвідуємо лікарні, не тільки надаючи матеріальну допомогу, там, закуповуючи допомагаючи медикаментами, чи медичними матеріалами, чи якимось устаткуванням, а просто взяти хворого за руку, сісти біля ліжка і помолитись до Господа Бога. І от за цю допомогу і за цю співпрацю я дуже щиро вдячна всім нашим церквам. В фокусі роботи нашої місії завжди є діти. Тому що інвестуючи в дітей, ми інвестуємо в майбутнє. І прикладом цьому є історія про дівчинку-сироту Катю, яка вважала себе забутою, загубленою в цьому світі і нікому не потрібною. Але Бог мав на неї дуже великі плани. І як живе Катя сьогодні? Катя, її родина, її дітки, ви побачите в наступному сюжеті. Пам'ятаю, що я маленькою була, мене мама залишила в пологовому будинку, мами не було. Я її не бачила з народження і не пам'ятаю. Потім я була в дитячому будинку, і мене, ну, була як сирота, потім мене здали в інтернат. Ну, мені в інтернаті було дуже погано. Мене не любили, прозивали, кормили нас також не дуже добре. От. Ставлення було теж погане, але не завжди. Найприкріше було тим, що мене завжди обзивали, сварили, навіть і били, і що не було зі сторони підтримки від тата і мами, які хотілося. Я не знала, що це таке батьки, і я дуже хотіла, щоб в мене були батьки. Я не знала навіть, що таке сім'я, як вона виглядає, та сім'я. Найбільше бажання дітей інтернату – це було мати батьків, мати, щоб вони відчували їхню любов, ласку, тепло, турботу. Я не думала, що я не буду мати таких батьків, і що сама стану навіть мамою і матиму свою сім'ю, своїх дітей, яким буду також потім виявляти турботу, ласку, любов, підтримку для них. Коли були канікули, багато дітей розбирали по сім'ях, родинах, близьких, а я була сама, там ще декілька діток були, які не було куди відвозити, то нас відправляли в санаторій, на літні канікули в табір, в лікарню навіть ложили. Я не знала батьків, і ще не знала, але хотіла, мріяла, думала, коли лежала, сиділа, коли навіть вставала, коли розгуляла, то
тоді думала, уявляла про батьків. Моя мрія здійснилася, коли я потрапила вперше в табір Віфанія. І я там дійсно відчула тепло, ласку, турботу, що за мене хтось турбується, переживає, хвилюється за здоров'я, за те, чи я поїла, чи я не голодна, чи тепло вдягнута, чи здорова. І я відчула дійсно ласку. Я відчула, стала потім поступово читати Біблію, молитися. У мене в житті стався така надзвичайна зміна, переміна в моєму серці житті, що є Батько Небесний, який любить мене. От, я стала співати псалми, ходити на служіння при таборі і розказувати віршики в церкві, в таборі також біля вогнища, коли всі збиралися. І це дійсно було приємно, щедро і дуже хороше було. Перше я відчула, що про мене турбуються, коли в мене були особисті речі, а не спільні. Коли мені подарували одяг, щітку, дитяча місія, коли в мене було мило, шампунь. Це було мені дуже приємно і я дуже здивована була. Дуже було важливо мені усвідомити, що Бог є мій Отець Небесний, Батько турботливий. Коли Катя повернулася в інтернат, на неї знову чекали ті ж самі, не завжди справедливі вихователі, холодні класи і діти, які часто насміхалися з неї. Її серце розривалось від смутку за табором і тими людьми, від яких відчувала стільки любові і тепла. На другий рік я дуже чекала цього моменту, коли поїду на другий рік у табір. І у мене я тоді змогла покаятися і відчула, що в мене є Тато Небесний, який посилає свої благословіння для мене і дарує мені радість в серці, якої не було. Бог поклав на серце директорам табору, щоб вони мене взяли в свою сім'ю. Мене дивувало тим, що вони мене, чого вони мене взяли в сім'ю, тим, що в мене було багато хвороб, зір, і так характер був дуже вразливий, і інші хвороби були. І вони, незважаючи на ці хвороби, вони мене полюбили і дали мені право називати їх мамою і татом, а я для них є донькою. Ця Божа любов батьківська стала більш явною тим, що я відчула, що тато Микола і мама Ніна, вони моїми стали тепер батьками. І тепер мені було до кого звернутися, пожалітися, поговорити. Після покаяння я відчувала, що Бог посилає таких людей, яких мене підтримували. А саме більшу підтримку я відчувала від сім'ї Крикот і дитячої місії. Катя до нас попала в табір, так як багато дітей приїжджають з інтернатів у табір. Катя була в інтернаті в Рівненській області, в Клівані. І всіх дітей, яких розбирали додому, були якісь родичі, можливо, у когось був дідусь, бабуся, брати, сестри, але в Каті не було нікого. Катя була просто самотня, і вона залишалася там, в таборі, в інтернаті на ціле літо. І одна жінка, вона попросила, щоб ми могли заїхати і взяти Катю в табір на ціле літо. Деяких дітей ми беремо не на дві неділі, а беремо на ціле літо в табір. І так, Катя, ми поїхали в цей інтернат, написали розписку і привезли Катю у наш табір, у християнський табір. Катя у нас прожила ціле літо, і потім, коли закінчилися вже літні канікули, ми знову відвезли Катю назад в інтернат. Наступний рік Катя вже сама забажала приїхати в табір, і ми знову її привезли.
І так, мабуть, років 4 чи 5 ми привозили Катю, відвозили, привозили, відвозили. Але став один момент, коли ми привезли Катю, і ми зрозуміли, що відвозити її немає куди. Тому що вона школу укінчила, інтернат. І навчатися їй далі не можна було. Не можна було навчатися і по тій причині, що у Каті був поганий зір. Вона не могла ні в яке учбове училище, ні в ніякий учбовий заклад поступити. Катя мала окуляри, і одне око їй було мінус 8, друге мінус 9. І в касі це ще була косоглазість. Коли вона щось старалася писати, вона доторкалася бумажкою до носа, і коли вона писала, трудно було прочитати. Катя не могла їздити велосипедом, Катя не могла шити, Катя не могла малювати. Вона могла жити, але ніде навчатися не могла. І вона задала питання нам з дружиною і сказала: «Дядя Коля, а куди ви мене повезете?» І знаєте, це питання було настільки трудним, ми думали, ну, а куди ж Катю вести? Назад вести в інтернат, вона школу кінчила. Навчатися вона ніде не може, батьків немає. Ну, і, мабуть, моя дружина перша, вона дала таку згоду, вона сказала: «Слухай, куди ти її повезеш? Хай вона залишається у нас у домі». І коли ми сказали: «Катя, якщо ти хочеш, ти можеш залишатися у нас, жити у нашому домі». І вона сказала: «А можна я буду вас називати татом і мамою?» Ну, ми сказали: «Можна». І так Катя стала нас називати батьками, а ми стали її називати своєю дочкою. Але коли ми приймали Катю, на рівні нашого розуму, розум наш говорив: «Ну, ця дівчина інвалід. Вона ніколи не вийде замуж, вона не може ніде навчитися, вона не може сама себе забезпечити на прожиття. І коли ти її залишаєш, ну, це твій тягар буде на ціле життя тобі. Але на рівні серця, найперше моєї дружини і так само мого, було якесь внутрішнє почуття, що Катя повинна залишитися. Залишити треба Катю у своєму домі». Ну, і Катя мала таке прозвисько в інтернаті «Чілі», це пекуча, червона. Вона така, знаєте, мала такий характер. І пам'ятаю, коли Катя була ще в інтернаті, її віддали в психлікарню. Її хотіли просто з інтернату зіпхнути, тому що в неї був складний характер. Але ця жінка, яка просила мене взяти, вона працювала з дітьми, сиротами, і вона її забрала з психушки. Вона сказала: «Це нормальна дівчина, вона може жити в нормальному інтернаті, а не в психлікарні». І ось Катя стала жити в нас. І потім, через якийсь час, Каті зробили операцію. Жінка, яка запропонувала її взяти в табір, вона потім її шукала, де поділася Катя. І вона знайшла її. І вона сказала: «Микола, ми хочемо зробити Каті операцію на Україні». Але на Україні всі наші лікарні сказали, в Києві сказали, що такої операції на Україні не можна зробити. І Катя поїхала, її відправили в Сполучені Штати Америки. Ця жінка знайшла її спонсора, людину, яка зробила операцію. І Катя повернулася до нас уже без очок. Вона тримала їх в руках, і вона сказала: «Тату, візьміть на пам'ять, хай вони залишаться». Ну, і скажу, що Каті було багато хвороб. Якщо взяти всю її карточку медичну, то вона така була товщиною, як Біблія. І я думав, мабуть, усі хвороби, які на світі, вона має Катя. І я подумав, ця дівчина, вона пройшла всі хвороби, і як вона живе? Але потім так сталося, що Катя познайомилася, мабуть, з подібною судьбою, з Русланом, з прийомної сім'ї, хлопцем. І вони забажали одружитися. Після того, як Каті зробили операцію, вона навчилася їздити на велосипеді, вона вже могла бачити здалека, вона могла бігати, і вона могла повноцінно жити. Ну, і коли ми зробили для них весілля у цьому корпусі, в таборі, зробили для них свадьбу,
багато людей спомогли гроші, і ми сказали: «Катя, давай ми купимо тобі хату, щоб ти могла жити з Русланом». І за ці гроші ми трошки доложили до їх, ми їх купили дім. Сьогодні Катя має право на життя. У неї двоє дітей, це наші онуки, які, мабуть, ніколи не зустрінуться з тим, що зустрілася Катя або зустрівся Руслан у своєму житті. Життя їхнє було складне, але я думаю, ті помилки, які зробили їхні батьки, їхні діти ніколи не зроблять. І вже наші внуки, Катіні діти, вони цього не знають, і вони живуть інше життя. І слава Богу, що ми могли допомогти разом, спільно цим дітям. І я дякую всім людям, які відкликалися. І якщо б, я сьогодні скажу, не було цього табору, не було б Каті. І, можливо, ця судьба людини просто була вичеркнута з історії людства. Де вона була б сьогодні, невідомо. Ми знаємо багато історій, коли діти кінчають інтернат сьогодні, головні. Багато із їх просто попадають у дом престарілих. Коли вони не можуть вчитися, вони нікому не потрібні. І що було б з Катією, ми не знаємо. Але слава Богу, сьогодні Катя має право на життя, і її діти є, і вона радіє життю. І це Бог зробив через різних людей, але це є радість. Я був в інтернаті. Ні, я перше був в Ківерцях був. Я з Ківерця потім 8 років було, потім мене забрали в школу-інтернат. З інтернату я вивчився 10 класів. І був у Голобах, там, де ну, трохи люди не відповідають за своє життя, так можна сказати. І тут були брати і тут. З Германії були, і мене забрали сюди, в приют, в голову забрали. І я Богу дякую, що я тут, жінку маю, що і, слава Богу, діти маю, і батьків маю, що в Дубешну, що в Голомні, бо я сам сирота, в мене батьків не було. І я тут був, я молився до Бога, і Бог послав мені дружину. Коли я одружилася і у нас вже народилася Лія, я відчувала, що я не відрізняюся від інших людей, що я можу також бути правом називатися матір'ю і щасливою бути і сім'ю мати, і що в мене є сім'я. Це було безмежне щастя. Але це щастя було недовгим, коли у нас народилася Соломійка. У неї була дуже надскладна хвороба, менінгіт. І ми були у лікарні, лежали, і нам допомогла дитяча місія. Вони за нас теж турбувались, передавали нам кошти, передавали одяг, постіль, памперси, їжу теплу щодня або через день, як їм вийшлося. Ну, відчувала заботу їхню. Допомога дитячої місії дуже потрібна для нашої сім'ї, тому що вони нас, якби не вони, вони нас, діти б не вдягалися б, ми не взувалися б, не було б в нас шампунів, не було б в нас подарунків різдвяних, які присилають, іграшки не були б. І хотіла би їм побажати рісних Божих благословень, сил духовних, всього найкращого, успіхів в їхній роботі, щоб вони і надалі іншим діткам помагали, як і нам допомагають, щоб інші знали, що є така дитяча місія, яка турбується, піклується про дітей-сиріт. Счастлива сім'я!